Народні депутати зустрілися з громадами сіл Холмку, Сторожниці та Тарнівців, які вимагають визнати їх об'єднання в ОТГ законним. Прикро, що ми всі живемо сьогоднішнім днем, а треба думати про те, що буде завтра. А завтра постане питання залучення інвестицій, створення нових робочих місць, просторового певного розвитку, певні інфраструктурні, культурні об'єкти. Це все треба буде десь будувати для того, щоб забезпечити людей, які живуть і тут в місті, обласному центрі, і навколо. А це все можна зробити за рахунок агломерації. Самі ж народні обранці кажуть, цю ситуацію потрібно вирішувати різними інструментами. Якщо у нього, як у голови обласної державної адміністрації, є аргументовані аргументи, чому він не погоджує це об'єднання, він повинен їх просто запропонувати. Бюджет децентралізації дає чимало можливостей для громад. Ця реформа дозволить не тільки розвивати саму громаду як таку, але й покращити якість життя самих громадян, а відтак зменшить масові виїзди за кордон. Дає міцні і збалансовані в широкому розумінні цього слова, об'єднання територіальних громад. Там немає, власне, і сепаратизму, там немає і відтоків робочої сили за кордон, тому що громада зацікавлена в тому, щоб жити і розвиватися в сталому середовищі. Утім, говорячи про об'єднання у територіальні громади, не варто забувати, що Закарпаття – єдина область України, яка досі не має перспективного плану.